чи що там може бути? Ну, пригадай, де валянки, ще одне ключове слово – валянки, да? Да, дідусь. А, десь там у лісі на пеньку видно, як сидіти там і покинув. Ще одні валянки. А, ну, може, звірята допоможуть тобі знайти? Ну, сходіть, як знайдете, то знайдете, не знайдете, то я тобі хитаю. А, ну, Снігурочка піде, і жабка піде шукати. А, ну, десь під ялиночкою, а, ну, дивіться, дівки, валянки, ще одні. А, ну, шукайте. Ще одні валянки. Чарівні, а, ну, чарівні. Оце звичайні, а то чарівні. А ті валянки, вони мають подарунки. А ну шукайте, шукайте, шукайте. Шукайте. А ну шукайте добре. Десь загубити, загубити, про них забувся. О, молодець. Шукай, шукай, Діанка, шукай, шукай. Шукай, шукай. Аня, опусти в платі. Ну, знаєш, а може там десь коло, там де батьки ваші сидять? Дітки, а може там, де батьки ваші сидять? А от там десь ніде нема, ну чарівною паличкою, ніде немає. Може в кареті забудь. Може в кареті. Може в кареті. Санки. Ну десь коло пенька, там і карета, там може подарунок. Ну, дідусю, ми знайти не можемо, так що сам шукай. Ну, піду зараз знайду. Дітки, сідайте на стульчики. А ви тут не сумуйте, я через хвилину. Сідайте на стульчики. А ну, дід пішов шукати подарунки. Тихенько сидіть, Владичок, сідай. Ось, сідай. Не знаю, ти валянки знайшов? Ти знайшов валянки? Ні. Пішов дід шукати. Чи це ваші, чи це не ваші подарунки? Якісь готував, забувся. Ось дивіться, Владичок, знайшов дід. Валянки нові, гарні, чарівні. Давай, дітка. Так, а дід Мороз буде допомагати. Підряду сім давай, дісі мені. Давай, так, віддавай. І сідайте і чекайте. Сідайте. Так, ще. Дівчинка, так, то піді, дусі, дасі, піді. А Маргариті? А Снігурку? Снігурку. Ой, Снігурку діли. Так, і Снігурки є подарунки, так? Ой, а дідусь у нас щедрий, щедро подарунки роздає. Так, два валенка було. Бачите, ще з другого чопота дід дає. Так, це з другого чопота. Спасибо, да? Ой, дякую.
подарунки вам роздав? Так. Так. Ну, кажіть, так. Так. Кажіть, дякуємо. Ростіть здорові, щасливі. А я піду до інших діток, в другий дитячий садок. До побачення. Кажіть, до побачення. Новим роком, щастя, здоров'я. До побачення. Батьки і бабусі, і дідусі, дозвольте мені від імені вас подякувати всьому педагогічному колективу, всім працівникам за те, дякую вам. Ну, здоров'я.